Ціна на продуктовий кошик для борщу змінюється щомісяця. У листопаді, наприклад, українська страва коштувала 118 гривень. Та у скільки інгредієнти для борщику обійдуться у грудні? Для початку перевірять ціни на ринку Полісся. Скільки у вас картошки? 8-10. Яка 8? Побільше це 10, так? Так, мальчика 8. А так десь скільки? 10-12, так? Все, морква буряк. Морква 15, є така 12-10. А бурячок? Бурячок 15. На іншому прилавку. Тут морква по 17, але вона крута. Реально. Велика і гарна. І буряк 15. Це буря коштує 20. А капуста 10. Тут буряк. 15, він вже поменше. Це дві. І морква сама. Можливо, це по 15. І морква не дуже. Але капуста яка. А по скільки у вас капуста? 10. Ого, така велика, набагато краща міста. На черзі телятинка. Я тут 134, 137 і знову 134. І все. Вибір дуже маленький. Отже, на ринку Полісся за буряк ви віддасте 15 гривень, за моркву – 16, цибуля коштує 20 гривень, а капуста – 10. За картоплю ви віддасте 9 гривень за кіло, а телятина обійдеться у 136 гривень. На борщ піде пів кілограма, тобто майже 70 гривень. І загальна ціна на борщ на цьому ринку – 140 гривень. А які ціни будуть на ринку Виноградар? Скільки у вас бурячок капусти? По 20. По 20? Середній отвар, такого? Маленький. Так, можна. Теж 20. Ладно. А капуста – по 15. Скільки у вас картопля? 12. 12, так? Ну, а от телятинка? Лопатка – 129, м'якоть – 139, 119. І це все, так? Чесно, на зовнішній вигляд воно мені не дуже подобається, я серйозно кажу. От не знаю, що до свинини вона більш-менш, але телятина виглядає реально негарно. Хоча є альтернатива. Взагалі. Це, блін, це на борщ, бомба, молочна телятинка 79, і вона дуже свіжа виглядає. Ще бачу, за 129 і 139 лопатки. Нормальні ціни. Тож на ринку Виноградар буряк коштує 20 гривень, морква також 20, за цибулю ви віддасте 25 гривень, за капусту 15. Картопля тут вам обійдеться у 12 гривень, а телятина 116 гривень 50 копійок. Але на борщ піде пів кілограма, тобто майже 58 гривень. І загальна ціна на борщ на цьому ринку – 150 гривень. А які ціни будуть на ринку Нивки? На борщ я капусту, дивлюся, бурячок. Ось такі. 5-12, маленька 8. А буряк – по 15. На іншому прилавку. 112. А що це за картопля у вас? Домашня. Домашня? По 8. Угу. Добре, а пішли вас картошечку? 12. А бурячок поскільки, бо я на борщ. По 15. Темнокрасний солодкий. Циліндрики і пазу. А цибуля – по 12. А от телятинка. Задня часть, лопаточка, яблочко. Дуже хороше. Можу поїхати потати внутрі. Так, оскільки вас коштує? Ось таке 150, таке 130, таке 120. Яблочко суперове, смотрите. Тож на ринку Нивки буряк коштує 13 гривень, морква – 18, цибуля вам обійдеться у 12 гривень, а капуста – у 10. Картопля коштує 8 гривень, а телятина – 135 гривень кіло. На борщ піде пів кілограма, тобто майже 75 гривень. І загальна ціна на борщ на цьому ринку – 136 гривень. Так, ціна на борщик у грудні значно підвищилась – до 132 гривень проти листопадових 118. Найдешевшим став ринок Нивки, а от найдорожчим – Виноградар.